Шановні колеги, шановні студенти наші, дорогі гості, триває святкова Грінченківська декада, впродовж якої ми щодня відкриваємо нові грані особистості, таланту і творчості Бориса Дмитровича Грінченка, духовного покровителя нашої університетської громади. Ми відкриваємо постійно його заново завдяки тим потужним інтелектуальним і мистецьким проєктам, які готують наші колеги і наші студенти. І сьогодні настав час нашої кафедри, кафедри музикознавства та музичної освіти, прийняти цю почесну естафету. І ми представляємо великий спільний міжкафедральний проєкт. Будемо пізнавати сьогодні дуже важливу і, на наш подив, недостатньо ще розкриту ані в науці, ані в публіцистиці, ані в літературі тему життя і творчості Бориса Дмитровича Грінченка. Це тема любові. А пізнавати ми будемо різні грані любові Грінченка в його житті і творчості по-сучасному, у формі сторітелінгу. Це означає, що ми будемо розповідати вам різні історії його життя і творчості, об'єднані однією лейтемою – темою кохання. Що ж це за історії? Перша історія – це, власне, історія його кохання з його дружиною Марією Миколаївною Гладиліною, яка була, як відомо для нього, і коханою жінкою, і відданим другом, і однодумцем. Недарма Борис Дмитрович присвятив їй такі натхненні рядки, які стали епіграфом до нашого сьогоднішнього свята. Ми вдвох однією журили з журбою і щастям раділи одним. Та написав Борис Грінченко чимало натхненних, прекрасних поезій, які адресовані саме Марії Миколаївні. І це інша історія нашого сторітелінгу – творчість. У творчості Грінченка, до речі, є різні вірші. І їм відповідають схвильовані, трепетні рядки Марії Миколаївни, які вона писала в своїх листах до чоловіка. Адже історія кохання цих людей була не дуже однозначною. Це були і романтичні сторінки, були і драматичні сторінки, бо це історія живих людей, яким властиво любити, страждати, розчаровуватися, помилятися і прощати. Про все це ви сьогодні дізнаєтеся з натхненних виступів наших студентів, які вивчили ці прекрасні поезії. І, що найголовніше, тема кохання розкривається не лише в поетичній творчості Бориса Грінченка. Вона звучить і в його прозі. Ба більше, навіть не тільки в оповіданнях, а й у його, ви не повірите, дитячих казках. І однією з казочок, яка просякнута темою кохання, це казка «На Русалчин Великдень». Грінченко, мабуть, як вдумливий вчитель, як людина, яка любила дітей, розумів дуже добре, що ця тема, тема любові, є основою життя людини. І саме цю тему треба доносити до дитячих душ з маличку. Ви знаєте, як завершується ця казка Грінченкова? Вона завершується мораллю, яка звучить дуже сакраментально. Рядки останні такі: «Ой, Боже, тяжко жити, нікого не любити». Цю репліку він вклав у вуста русалоньки, героїні цієї казочки, яка дуже нагадує нам українську народну легенду. І на цьому він завершує казку. Але сама історія кохання русалоньки та козака не завершується. Вона продовжилася кількома роками поспіль і продовжилася, втілилася в музичній творчості, у творчості іншого Великдня українського духу, української культури,
Миколи Леонтовича. Він написав одноіменну оперу «На Русалчин Великдень». Він почав працювати над цим твором у 1919 році, рівно 100 років тому. І ця знаменна подія, до речі, стала для нас сьогодні ще однією ювілейною датою у сузір'ї тих ювілейних дат, які відзначає наш університет. Тож, опера «На Русалчин Великдень» – це ще одна історія, в якій звучить тема кохання Бориса Гринченка. Сьогодні студенти та викладачі нашого університету підготували виступи, які є фрагментами цієї опери. Ви обов'язково їх почуєте. Ну і нарешті остання історія кохання в нашому сторітелінгу – це наша з вами історія, історія нашої сучасності. Бо теми і образи, які оживають в поезії Гринченка, які оживають в рядках Марії Гладиліної, які оживають в прекрасних мелодіях оперних фрагментів, це все завдяки тому, що є наша пам'ять. Наша пам'ять, яка єднає нас з епохою Бориса Гринченка, яка нас веде в майбутнє, тому що його світлі і величні помисли, його переживання, його образи нас надихають на творчість, а головне наших студентів, яким Гринченко уявляється сучасною людиною. Адже не дарма його зобразили в такому сучасному вигляді наші колеги. Ви всі бачили нашого Гринченка-сучасника з гаджетом в темних окулярах. І ми дійсно сприймаємо сучасно його творчість. Він для нас є тим символом, який дає нам рухатися вперед. Ну, а його кохання буде багато років нас живити, наснажувати і давати нам віру в те, що ми робимо разом мистецтво. А тепер я хочу запросити до слова, продовжуючи нашу тему кохання, пані Світлану Андрієву, кандидата історичних наук, доцента, завідувача науково-дослідної лабораторії Гринченкознавства Інституту філології, яка нам більш докладно розкриє тему кохання у житті Бориса Гринченка, про феномен подружжя Гринченків. А я дякую вам за увагу і бажаю приємного перегляду. Доброго дня, шановні панства. Ці звіті дні та початку на середину грудня ми згадуємо на день народження Бориса Гринченка його велике кохання, кохання всього його життя, Марію Гринченко, вірну дружину. Ми своїй лабораторії Гринченка з Наста докладаємо багато зусиль до вивчення цього феномену подружнього життя. Це і громадська робота, і творчий доробок, наукова діяльність. І головне – це велика праця по формуванню особистих стосунків, вибудовування своєї родини, української родини, яка вплекала ці наші національні традиції. Ще я хотіла сказати про велику роль Марії Гринченка у натхненні Бориса Дмитровича на створення жіночих образів. Вона безпосередньо отримала від нього слова кохання, зворушливі, але так само вона і втілила своїм образом найкращі образи української жінки і взагалі жінки світового рівня. Наш інститут філології в цьому році започаткував нову серію видань «Гринченка мовами народів світу» і опублікував це перший випуск баладу Бориса Гринченка «Матільда Аграманте». Це присвячено боротьбі Куби проти іспанського поневолення. І саме центральний образ – це молода жінка Матільда Аграманте. Але ж ми бачимо ті риси вдачі, що втілено в цій баладі, ті риси зовнішності, вони притаманні якраз жінці з України. І саме вгадуємо образ Марії Загірної. Які це риси? Це здатність на вчинок, це самовідданість, це самопожертва. І це велика праця,
ці риси вдачі Марії Загірньої стали їй в нагоді для створення і міцної родини, і надалі працювати на благо нашої великої України. Тому я передаю це як подарунок Олексюк Ользі Миколаївні, доктору педагогічних наук, професору, завідувачу кафедри музикознавства та музичної освіти. Ну, я так думаю, що всіх вас зацікавлять не тільки образ Марії Загірньої, а і ті образи художні, для яких вона стала прообразом. Щасти, дякую за увагу. Дуже чудовий захід. Дякую, що запросили. Виходить пам'ять з берегів.
очі у тій зустрічі. Обізнана, допитлива вчителька Марія Гладиніна багато чула про Бориса Грінченка, про його мужність під час ув'язнення, про наполегливість учительській праці. І коли вона прийшла на заняття, першим, хто зустрівся, їй був Борис. Учитель з гарними очима, як пізніше пригадувала своє перше враження Марія Миколаївна. Тихими, зоряними вечорами у них були щирі розмови про долю народну, про рідний, безщасний наш край. Закоханим було по 20 років. Вона співа, і серце поривання у звуки ті вона перелива. Горять вогнем безмірного кохання її пісень пекучі слова. Вона співа, і очі молоді, ясніш от зор засяли із-під вії. Оскільки в них незломної надії, оскільки в них на щастя любих мрій. Нехай співа, нехай ті співи лються, хай очі ті і сяють, і сміються. Нехай вогонь кохання в них горить. Питаються люди, який в мене милий, який розказати не вмію. Як рай він хороший, як май він вродливий, лиш хто його бачить і вспіє. З такою красою є квітка на світі. День гожий і сонечко сяє, вона ж, позгортавшися листочка віті, додолу зів'яла зникає. Милуються іншими люди квітками, зів'ялою квіткою минають. Аніж тільки небо засіє зірками, в гаю солов'ї заспівають, під ясною зіркою квітка розкриє голівку, политу росою. І дивляться мило, обидві німії, однакові, рівні красові. От так від кохання якраз процвітає мій милий, мій щиро коханий. Красуту, ті очі я бачу, я знаю, настав час любові жаданий. Thank you.
родині Грінченків панувала гармонія. Сучасники називали подружжя справжньою українською сім'єю, що живе у повному духовному єднанні. І дійсно, Борис Дмитрович і Марія Миколаївна турботливо і трепетно ставилися одне до одного і до своєї єдиної донечки на стулі. Навіть коротка розлука з дружиною викликала у Бориса сум та неспокій. Мужній вдачею, незламний у переконаннях, вимогливий до себе та інших, він, наче дитина, не зносив розлуки з дружиною. Рахував дні очікування зустрічі. Вона прийшла, до мене завітала, от вічна краса, єдина мрія, найкраща з дитячих літ моїх. Я згадую мій рідний тихий хутір, високий ліс, глибокі яри і запашне дихання тих долин, що у лісах заквічені ховались. Де й я ховався, згадалося у людей, але хлоп'яно. І тільки сонце сяло, і тільки лист щось тихо шепотів, та пташечка щось любо щебетала, заплющила, стихала у душі. Я забував життя, убоство, сльози, усе тяжке, що зустрівало хлопця на першому незнаному шляху. Я забував. І бачив я, вставала перед малим, мов хвиля світосяйна, і всяєві тому була вона. Я бачив перш прозоро осяйне, сріблясте обрання, тихо має. А далі все я більше добачав над людської краси обличчя дивне. Сміхалися ласкаві її уста, чудово сяли очі. Мій учитель працює для рідного краю. Я по щирості не можу сказати, чи то для рідного краю, чи для тих очей, що глибоко заріли і зоріють мені в душу. Роблю, що можу. Я рада працювати для української справи, бо ця праця єднає мене з дорогою мені людиною. І ще тим, що я нею хоч трохи, можливо, плачу за той хліб, що їм. Коли хочете, то це щастя. Борис Грінченко залишив чимало ліричних поезій із присвятою своїй Марусі. Так ніжно називав він дружину. Та, мабуть, в історії кохання цих людей були притаманні не лише романтичні, але й драматичні сторінки, сповнені душевних переживань, ревнощів та розкаянь. Принаймні, про це промовисто свідчать їх рядки. Моє щастя ти в мене украла і глузуєш із мене дарма. Йому щастя даєш ти, для тебе слів докірливих в мене нема. Та не все, що ти в мене забрала, мої згадки зостались мені. Мої згадки про його, про перші дні кохання, як сонце ясні. Тепер бачиш, яка я багата, не глузуй же, мене не займай. Я сховаюся у вас, я ніколи не прийду засмутити ваш рай. Тільки ж знай, коли ти нещасливим його зробиш на мить на одну, о, я серцем своїм те почую, і тоді я тебе прокляну. Що огидне життя без утіхи, що немає у ньому мети, що свій хрест серед бурі і лиха не стає вже сили нести. У ці хвилі великої муки ти на поміч прийди і мені. Дай, мій друже, тоді свою руку, нагадай заповіти святі. Перед словом розваги і надії до життя запалає любов. І, забувши всі муки тяжкі, стану дуже до праці я знов.
Я кохала його, як уміла кохати. Я себе всю до краплі хотіла віддати. Я всю душу свою відкривала до дна. Я горіла перед ним, наче свічка весна. Якби треба було, всю до крапельки кров за його пролила, без жалю б віддала. Я живилася ним, тим коханням ясним, і для мене весь світ манячів, наче ти. Сподівалася я, час як буде і пливти, то кохання щодень буде дужче рости. Та не краще було себе зовсім згасити, бо то згуба отак на весь вік полюбить. У творчості Бориса Грінченка небагато віршів присвячених своїй дружині. Біографи митця стверджують, що ці рядки він позначав своєрідним грифом тільки для коханої. Там є кілька рядків таких, що тільки тобі самій треба їх читати, писав Борис Грінченко у листі до дружини 1893 року. Інтимним почуттям пронизані зворушливі листи Марії Миколаївни. В піснях моїх горе і радістю їх усе поспліталось у звуках дзвінких. В житті люті муки і щастям сплелись, того такі співи у мене лились. Политі сльозами, повиті у сміх, все відгуки щастя і смутків тяжких. Серденько моє, коли ж я знала, що мій лист зробить такий вплив на тебе, я б його ніколи не написала. Я тепер просто сама не знаю, що зробила б собі за те, що написала. Але хоч воно й вийшло погано, а з одного боку єсть і гарне. Ти питаєшся, чи зможу я простити твої гріхи, не знаючи їх? Коханий мій, я простила їх, простила не словами тільки, а серцем. Для мене їх немає і не було ніколи. Тепер же я прошу тебе забути про їх так, як я забула про свої. Ми обоє грішні, це так. Але ж ми знайшли в собі сили простити один одному ці гріхи. За що ж тепер ми казилися за їх? Серденько, забудьмо про їх. Нехай вони не затьмарюють нашого щастя, нашого нового життя. Напиши, чи згоджуєшся ти з цим, і напиши правду. Напиши. Я хочу, щоб ти був моїм, чуєш? Хочу. Я ніколи, нікому тебе не віддам. Давно не зливався з тобою, красо моя, дивна богиня, коханнями, божественна дівчина. Давно не пивався красою твоєю, і вкупі з тобою давно не співав я тих спів, що з серця мого течуть, немов краплі червоної крові, життя мого, крові моєї. Я здалеку ледве те зиви забачав, і на мить, на коротку хвилину, і вже розлучав нас туман кропітливого життя. Зникала кохана, дивна постать. Я ще раз прошу тебе, серденько, забути усе те погане, що було колись, і не переводити нашого щастя на щодену руку. Писати більше я зовсім не можу, а ось сьогодні я знову можу поцілувати тебе, і цілую так, як тільки можу душі. А ти мене поцілуєш, ідучи поцілуєш. Слухай, чого це мені в очах темніло, тоді як ти поцілував мене? А давно, давно це було. Не сумуй, бо серце моє, мій голубе коханий. Ну як воно тяжко знати, що кохана людина сумує і не має змоги не зважити її. Ну просто аж плач, зорю. Але не думай, що це вже я плачу. Ні, ще до того далеко. Ну що ж це я тут за дирницю пишу? Кидаємо ще, бо толку ніякого не буде. Прощавай.
твоя довіковічна Маруся. Бач, я й не питаюсь, чи хочеш ти, щоб я була твоєю. Просто пишу. Твоя та й годі. Доля відміряла подружжю 28 років спільного життя. І вони гідно прожили їх. У взаємній повазі та ніжності, у виснажливій праці та натхненній творчості, у надії та відчаї, у радості та безмежному горі, що відняло найдорожче у цьому світі єдину дочку і маленького онука. Осягаючи випробування, крізь які пройшли Борис Дмитрович і Марія Миколаївна, захоплюємось не тільки величною силою любові, що поєднала душі цих людей, а й умінню їхньому берегти та плекати цей дар. Згадалось мені, як ти писав, що любиш мене більше всього на світі, після України. Це не тільки тепер часто згадується, і я за це ще більше люблю тебе. Коли б ти сказав, що любиш мене більше України, я не порадувалась би, ні. Для мене це було б дуже тяжко. Ми любимо один одного, у нас одна душа, але любов до України та спільна праця на її користь ще дужче об'єднають нас і дадуть силу перемогти усе. Прощай, серце, бувай здоров, твоя Маруся. Кохана, єдина, ми вкупі з тобою робили над ділом святим. Ми вдвох однією журили журбою і щастям раділи одним. Зі мною вкупі ти працю ділила, і праця та, знаю це я, була і для тебе однаково мила, була вона теж і твоя. Тож прийми, моя люба кохана дружина, ці щирі от серця пісні, як згадку про ті дорогі хвилини, про щастя і праці та дні. І в них, моє серце, хай буде зарука, зарука нехибна для нас, що світло душі в нас не згасить, ні муки, ні темряви й горя цей час.
Наталія
інструментально-виконавської майстерності, заслужений діяч мистецтв України Володимир Ткачук. Хореографічна група, балетмейстер, доцент кафедри хореографії, заслужений артист України В'ячеслав Вітковський. Художній керівник, доцент кафедри економічного та естрадного вокалу, кандидат мистецтвознавства Олена Заверуха. Автори сценарію, доцент кафедри музикознавства та музичної освіти, кандидат мистецтвознавства Ольга Лігус. Та викладач кафедри музикознавства та музичної освіти.